щодо рішення уряду, очевидно, що це рішення стратегічне. Тому що зараз, перед тим, як говорити про мобілізацію людей, нам потрібно говорити про мобілізацію ресурсів. Нам потрібно говорити, щоб кожен новомобілізований чи новомобілізована були забезпечені всім необхідним – засобами захисту, дронами. Замість того, щоб ти штурмувати ворожі позиції і ризикувати власним життям, можна було туди запустити FPV-дрон і нищити ворога, звільняти нашу землю. Саме для цього нам потрібно мобілізувати всі наявні наші потенційні можливості на таке виробництво. Зараз конкретно ми говоримо про рішення щодо бронювання підприємств, які працюють на оборону. Поки що там ніяких ризиків не виявлено. Тому спершу мобілізація ресурсів і тільки потім мобілізація людей.